Доброго ранку, 8.30. На каналі Суспільного мовника «Поділля Центр», час новин. В студії ведуча Світлана Поробок. У суботу, 20 квітня, перекриють рух транспорту на вулиці Прибузькій у Хмельницькому у зв'язку із проведенням сільськогосподарського ярмарку. Про це повідомив прес-секретар патрульної поліції Роман Мартинюк. За його словами, ярмарок розташується від вулиці Свободи до Старокостянтинівського шосе. Обмеження руху транспорту буде з 4 ранку до 14 години. Запрацює ярмарок з 8 години. Понад 80 пенсіонерів відвідують Славутський університет третього віку, який створили місяць тому з ініціативи мешканців міста, повідомляє заступник начальника управління культури виконавчого комітету міської ради Тамара Іванюк. За її словами, заняття в університеті проводять за 6 напрямками – краєзнавство, інформатика, іноземні мови, збереження здоров'я, прикладне мистецтво та ритмічна гімнастика. Ця ідея виношувалася в місті вже не один рік. Були пропозиції і раніше, але, мабуть, просто настав час саме в цьому році це зробити. Ініціатива йшла від самих людей, активних, ініціативних, які, досягши пенсійного віку, відчули себе, мабуть, трошечки поза активним життям. Передбачає університет третього віку заняття людей пенсійного віку. І тому у нас, починаючи від 58 років і закінчуючи 92 роками, цей найстарший у нас слухач. Вона дуже активна, вона відвідує і вчить іноземну мову англійську, і на ритмічну гімнастику вона встигає ходити. Прикладне мистецтво, ляльки-мотанки роблять, вишивання, в'язання. Заняття для відвідувачів безкоштовні. Викладачі в університеті працюють на волонтерських засадах, каже Тамара Іванюк. Працює за 6 напрямками. Люди визначалися, була пропозиція брати один напрямок, але вони хотіли все і зразу. І є такі активні слухачі, які відвідують практично усі. У нас є графік, це іноземна мова, понеділок, вівторок – прикладне мистецтво, в четвер – дві секції займається, в п'ятницю – основи комп'ютерної грамотності. Для цього ми орендуємо в школі, одній з шкіл, кабінет інформатики. Всі викладачі працюють на волонтерських засадах. Перший концерт після оновлення малої зали дадуть в обласній філармонії. Виступ присвячений пам'яті українського співака Василя Сліпака, виконує камерний оркестр філармонії у програмі «Твори музики бароко, української духовної музики». Що готують та хто виступить перед глядачами, знає Тетяна Ворожцова. Напередодні Великодня камерний оркестр філармонії готує нову програму, каже генеральний директор філармонії Олександр Драган. Камерна музика має виконуватись в особливій атмосфері, в особливій залі, і це таке камерне середовище, камерний такий простір набагато краще сприяє сприйняттю власне такої музики. Я радий з того, що ми відреставрували, зробили цей малий концертний зал, і це буде власне перший концерт після реставрації цього залу. Диригент Тарас Мартиник каже, в новому залі нова акустика. Зараз більш такий він благородніший навіть став, ми ще його там трошки допрацюємо, може, акустично, і думаю, що стане ще краще. Так що приємні відчуття, особливо, коли тут зі сторони слухати. От я зараз, коли оркестр грає, відходжу в сторону, то чую зовсім інші звучання. Концерт присвячений пам'яті видатного українського оперного співака Василя Сліпака. На думку Олександра Драгана, він є людиною-символом для багатьох музикантів сьогодення. Війде в історію, напевне, як унікальна особистість, тому що полишити європейські сцени, маючи таку гарну кар'єру оперного співака, будучи солістом Парижської опери і маючи контракти з світовими мистецькими агенціями, лишити це все, піти добровольцем, захищати свою рідну Україну, напевно, не так багато людей на такий крок би в життю зважились, і загинути за Україну – це… Це дуже велика жертва, і це для нас, музикантів, дуже багато до чого зобов'язує. Тому ми хочемо увіковічнити це, не перебільшу святе вже, напевно, для всіх українців ім'я. Чому дівчина пісню співає, а козак чує, серденько мре. Солістка Світлана Мамчур каже, що у програмі виконуватиметься надзвичайно красива музика. Вона відповідає тій події, яка буде відбуватися – відкриття нової зали і надання їй ім'я імені Василя Сліпака. Світлана в консерваторії з Василем Сліпаком навчалась в одного викладача. Скромний хлопець був, він тоді ще співав контртенором.
не басом, як потім. Ми з ним навіть їздили разом на такий концерт, як «Класік прем'єр», дуже популярна була передача. І ми їздили разом до Києва і співали в одному концерті. Концерт відбудеться 19 квітня. Тетяна Ворожцова, Юрій Чорний, новини Поділля, Центр. У змаганнях із шахів, які стали заключним етапом обласних спортивних ігор серед студентів коледжів Хмельниччини, перемогли студенти Хмельницького політехнічного коледжу Національного університету «Львівська політехніка», повідомляє начальник відділу з фізвиховання та спорту Комітету з фізвиховання та спорту Міністерства освіти і науки України Сергій Сніцер. За його словами, після змагань із 7 видів спорту обласних спортивних ігор лідирує Чемеровецький медичний коледж, на другому місці – Хмельницький політехнічний коледж, на третьому – Хмельницький торговельно-економічний коледж. Наш випуск на цьому завершено. І наостанок я нагадую, що всі наші випуски ви можете переглядати у будь-який час в мережі YouTube, а всі наші матеріали – в мережі YouTube, на нашій сторінці Facebook та на нашому офіційному сайті. Зустрінемося о 13:30.